У місті понад 1650 дітей з інвалідністю і лише 13 навчаються в інклюзивних класах. Змінити ситуацію покликаний проект «Інклюзивний стріт-арт», який реалізовуватимуть у Вінниці вже з вересня. Серед близько 8 адаптованих класів міста буде проведено конкурс із вибором кращого дизайну так званого «малюнка-маркера». Його наноситимуть на школи, бібліотеки, кав'ярні та місця розваг. Процес розробки дизайну дозволить залучити учнів інклюзивних класів до колективного творчого процесу. І це не тільки будуть дітки з інвалідністю, а це будуть залучені діти класів, в яких вони навчаються. Оце саме головне. Потрібен якийсь персонаж, який може функціонувати. Тобто він може звертатися до людей, він може там десь бігти, він може залишати якісь QR-коди, він може залишати посилання. Центр цього персонажа це придумали оці от діти. А потім я зі свого боку як професіонал, я просто якби вдосконалю, надам йому пластичності. Після розробки макетів оберуть один упізнаваний тематичний логотип чи персонажа. За ним вінничани одразу розумітимуть, що цей заклад дружній до особливих діток. А ще організатори проєкту переконані, це матиме стимулюючу дію та приверне увагу громадськості до цієї проблеми.